Гучні нічні розваги в обласному центрі Закарпаття відтепер під забороною. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Містяни до нових обмежень поставилися з порозумінням. Зараз стан війни, так що я думаю, що правильно наше керівництво прийняло, щоб святкувань таких не було. Тому що Україна знаходиться в такому військовому період. Повинен бути спокій. Зараз, мені здається, немає приводів до гучних таких якихось заходів. Не той час. Просто хтось десь за нас бореться, а хтось відпочиває. Я вважаю, що це неправильно. Треба в такий час не розбиратися, щоб був порядок і буде менше безобразів, буде кримінальна ситуація, буде краще в Ужгороді, так що я думаю, це на благо всім буде. Відтак, забороняється проведення масово-розважальних заходів у закладах ресторанного господарства та сфери послуг з 20 до 8 години. Відповідне рішення було прийнято відповідно до військового стану, а також відповідне рішення зумовлено чисельними, зауваженнями від мешканців міста Ужгорода. За порушення відповідної заборони передбачене адміністративне покарання за статтею 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона передбачає там порядка 210 до 580 гривень штрафу, а також, якщо це повторно, там йде вже 810 до 2500 гривень штрафу. Заборона триватиме протягом воєнного стану.